Вже завтра шкільні коридори наповняться школярами. Продзвонить перший дзвінок. Та чи готові навчальні заклади приймати школярів? Одне із найболючіших питань для шкіл – це вбиральні. На жаль, ми змушені споглядати, що у 21 столітті є заклади освіти, які досі мають туалети на вулиці. У Добробратівській загальноосвітній школі у корпусі для 5-11 класів вбиральня знаходиться у приміщенні, але для початкової ланки вбиральні розташували на вулиці. Мали змогу облаштувати внутрішні вбиральні у приміщеннях будівлі номер 1 школи, де навчаються учні 5-11 класів. Ну і через деякий час після того облаштували аналогічні вбиральні, в які ми зараз, надіюся, пройдемо ще, у початковій школі. Тобто говорити про ремонти вбиральні ще поки що недоцільно, тому що вони облаштовані. А дрібні поточні ремонти, звичайно, періодично проводяться, і в якому вони стані, ви побачили. Санвузли на кожному із 3 поверхів обладнані та укомплектовані. Якщо ж у приміщенні для середньої та старшої ланки вбиральні в порядку, то у корпусі початкової школи з туалетами справжня біда. Діти змушені ходити по своїм справам на вулицю. Через те, що будівля надто стара і тут не були передбачені комунікації, директор зазначає, що вони утеплені, тому дітям не холодно ходити. 100 учнів навчається у корпусі для 1-4 класів, ну і всі вони, звісно, користуються цими внутрішніми вбиральнями або, як ми їх називаємо, теплі туалети. У Павшинській початковій школі вбиральня також на вулиці. Пані Наталія каже, діток проводжають до вбиральні. Вбиральні у нас надвірні, ну не можна сказати, що вони зразкові, але вони облаштовані, пристосовані для учнів, для малих діток. Ну, не дуже зручно, але ну що ми можемо зробити? У нас виходить, як виходить. Ми наголошуємо, одягаєш курточку, береш зонтик, одягаєш шапочку, провожаємо, коли слизько. У навчальному закладі у селі Ключарки туалети збудували у січні поточного року. Наразі оновлений санвузол вводять в експлуатацію. Про стан вбиральні у нашій школі з станом на січень цього року, 2021 року, був зданий в експлуатацію внутрішні вбиральні. Це дуже добре для дітей, тому що це практично для дітей, особливо для учнів початкових класів, які часто користуються цими вбиральнями і не треба їм тепер уже виходити у будь-яку непогоду на двір, а можуть спокійно собі справити свої потреби у внутрішніх шкільних вбиральнях. До слова, єдина школа у Мукачівській територіальній громаді, куди нашу знімальну групу навіть не впустили, це заклад освіти у селі Завидово. Нам відомо, що у цій школі так само вбиральні розташовані на вулиці. Проте цей факт намагалися приховати і нас не пустили на територію школи, прикриваючись словами, що директора немає в школі, а без його дозволу не можуть відповісти на таке легке питання і не можуть нам нічого показати. У свою чергу ми намагалися зідзвонитись із директором закладу, якого, ймовірніше за все, попередили про наш візит. Саме тому спочатку директор просто не взяв слухавку, а потім і взагалі вимкнув телефон. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Наразі всі заклади освіти готові до навчального року, та прикро, що не у всіх школах району дбають насамперед про комфорт та зручні умови для школярів. Адже деякі із шкіл наразі знаходяться без внутрішніх вбиралень, та схоже, що їм за це соромно, адже навіть не можуть у цьому зізнатися.